Драконівські заходи безпеки, 13 тисяч правоохоронців на 5 тисяч запрошених. Французьке місто Біарріц готується до саміту Великої Сімки. Про особливості цьогорічного зібрання розкаже Олена Зоріна. Готель «Дю Пале» на березі Атлантичного океану. Саме тут цими вихідними зустрінуться лідери Франції, Німеччини, Великої Британії, Канади, Італії, Японії та Сполучених Штатів. Курорт на цей час буде закритим. Прохід і проїзд до центру лише за спецперепустками. А аеропорт і вокзал працюватимуть виключно для учасників саміту. Схоже, протести жовтих жилетів не пройшли дарма. Французька влада з них винесла неабиякий урок. Поліцейські, жандарми, спецпризначенці, навіть армія з усієї країни. А ще дрони і системи, що відстежуватимуть ворожі безпілотники. Всі вони в дні проведення саміту забезпечуватимуть спокій високих гостей. Ми не збираємося якось обмежувати свободу висловлювання, переконань та опозицію. Контрсамент запланований у французькому Андаї та іспанському місті Ірун. Він має відбуватися вільно, за добре організованих заходів безпеки і згідно з дотриманням громадського порядку. Французькі та іспанські поліцейські мобілізовані задля цієї мети. Камери для протестувальників, як і адвокати, теж на поготові. 70 захисників постійно чергуватимуть у сусідньому містечку Байоне. Готові працювати 24 години. Для них навіть невеличкий хостел спорудили. Протестувальники теж почали збиратися поблизу Біарріца. За 20 кілометрів на південь від міста навіть свій табір розбили. Марш антиглобалістів запланований на цю суботу, в день відкриття саміту. Ми будуємо тут інфраструктуру для 5 тисяч осіб, але якщо людей буде більше, зможемо розширитися до 10 тисяч. Ми не боїмося, бо здатні себе захистити. Боротьба з глобальною нерівністю – саме таку тему обрав цьогорічний господар саміту французький президент Еммануель Макрон. Однак на перший план можуть вийти геть інші питання – можливої глобальної рецесії та гальмування економічного зростання. Звісно, говоритимуть і про безпеку, ядерну програму Ірана, випробування балістичних ракет у Північній Кореї. Примітно, що теми зустрічі вибудовані так, аби не повторився минулорічний скандал, коли американський президент передчасно залишив саміт. Аналітики кажуть, лідери шести країн навпаки намагатимуться здобути прихильність Трампа. Приміром, Німеччина у питанні внесків до НАТО, а Велика Британія щодо підтримки в питанні Брекзиту. Та попри це, хеппі-енду може й не статися, експерти кажуть, через різні позиції щодо сфери торгівлі саміт, схоже, буде без фінальної заяви учасників. Олена Зоріна, Євгеній Камінський. Новини Європейське бюро телеканалу «Інтер».